Засвіти в серцях наших, владику чоловіку любче, нетлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої євангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі. Бо ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і тобі славу восилаємо! З беззначальним Твоїм Отцем, з присвятим благим і животворним Твоїм Духом, нині й повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелія від Йоанна Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, Я є світло світу, хто йде за мною, не ходить в темряві і матиме світло життя. І мовили до нього фарисеї. Ти свідчиш сам про себе, твоє свідчення неправдиве. Ісус відповів їм, хоч я і свідчу вам про себе, свідчення моє правдиве, бо я знаю, звідки я прийшов і куди йду, ви ж не знаєте, я приходжу і куди йду. Ви судите по тілу, я не суджу нікого. І коли я суджу, мій суд правдивий, бо я не сам, але я і Отець, який послав мене, так. Таж і в законі вашім написано, що свідчення двох людей достовірне. Я свідчу про себе самого, і отець, який послав мене, свідчить про мене. Тому вони йому сказали, де твій отець? Ісус відповів: ні мене ви не знаєте, ні Отця Мого. Якби ви мене знали, знали б і Отця мого. Він промовив ті слова біля скарбоні, коли навчав у храмі. І ніхто його не схопив, бо не прийшла іще Його година. В сьогоднішньому Євангелії Ісус знову, можемо сказати, об'являє, відкриває себе, свідчить про себе перед нами і перед Світом. В минулих тижнях ми чули Слово Ісуса про те, що Він є хліб життя. Той хліб, який воскресли, як ви Маусі, благословив, розламав, і коли учні пізнали по тих жестах, що Він так завжди робив, Ісус зробився невидимим для їхніх очей, але залишився хліб. Хліб, який зійшов з неба. Ісус утотожнює себе з ним і каже, неначе об'являє своє ім'я, я є хліб життя. Сьогодні ми чуємо інше ім'я, яким себе Ісус. Об'являє, називає. Я є світло для світу. Для вибраного народу це, ці слова мають дуже велике значення. Коли читаємо Книгу мудрості в Старому Завіті, ми відкриваємо, що Тора, закон, тобто п'ятикнижжя, є для вибраного народу тим світлом, яке Бог об'явив, яке Отець дав для свого народу. І коли сьогодні Ісус каже, що Він є світлом світу, Неначе каже, Я є тим новим законом, новим світлом, яке дає Отець, і немає більше іншого світла. Я є єдине світло, яке Отець мені дав. І бачимо також ще інше: Ісус каже: Я не суджу нікого, я... ми судимо по тілу, тобто ми дивимося тільки, бачимо ззовні. а Ісус нікого не судить, бо знає. І об'являє Отця. Єдиним завданням Ісуса не є показувати, хто є добрий, хто є злий, але привести до Отця, допровадити до Отця. Господи Ісусе, Ти є світлом світу, Ти є світлом нашого життя. Веди нас Твоєю присутністю в темряві нашого життя, допомагай нам разом з тобою. Віднаходити надію та ставатися світлом, як ти нас навчив, світлом, яким, світлом наших добрих вчинків, щоб ми ділилися з іншими, а інші, щоб через них пізнавали, що ми є твоїми, і славили Отця, який є в небі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.